8:30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у випуску ТНМ. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Мої вітання. Миколаїв чіпряє до приїзду президента. Як у місті готувались до зустрічі, дізнавались наші кореспонденти. Біля набережної в рамках програми «Безпечне місто» монтують додаткові камери відеоспостереження. В началі набережної знаходиться камера, яка зараз... На початку набережної зараз знаходиться камера, яка зараз доступна у публічному доступі у мережі YouTube. Вона ретранслюється, вона пишеться на сервери системи «Безпечне місто», плюс ретранслюється у мережу YouTube. Тобто, проаналізувавши дану точку, у даний момент часу ведуться підготовчі роботи для розширення мережі. Тобто, так само будуть закриті камерами і продовження набережної. Ці роботи розпочалися кілька днів тому, тобто на поточний момент часу йде тільки прокладка лінії зв'язку. Тобто закінчені вони будуть через тиждень, десь так. Поряд з ними працювали інші люди. Керівник цих робіт не представився та відмовився від будь-яких коментарів, посилаючись на заборону розголошення інформації. Тим часом співробітники школи вищої спортивної майстерності прикрашали фасад будівлі. Заказ на сьогодні отримав. Від кого? Краски появились. А зубу зустрічати? Яку? Ми візьмемо. Гаранта. Я так приїду. Ми не знаємо. Працювати розпочали сьогодні. Кажуть, напередодні літа тьмініє фарба, тож вирішили оновити кольори. Просто світа стали неяркі, ми вирішили зробити ярко. Це таке ж літо. Роботи ведуться не тільки на набережній, а й на всіх можливих локаціях, де має бути президент. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський обласний центр зайнятості спільно з професійним промисловим ліцеєм організували майстер-клас з професій «Бармен-офіціант» та «Взуттєвик» для учнів з інвалідністю. Сімнадцятирічна Юлія з майбутньою професією визначилась. Дівчина планує займатися кулінарною справою. Тому що я люблю мити, готувати і чистити таке. Я вмію борщ, вмію жарну картошку, блюда, не всі, але різні. Розпочали з азів. Учні вчили прикрашати стіл. Сподобалось мені. Це, якби, я вважаю, не тяжко. І для мене це подобається. Презентували школярами професію взуттєвик. Спочатку розповіли, які існують моделі взуття. Одна деталька, друга деталька, обтяжка каблука, третя деталька. Майстер виграє, потім з тих деталей вшиває верх. Заготовка називається. Потім запропонували намалювати їх самим. Ці дві професії для учнів спеціалізованої школи співробітники центру зайнятості вибрали не випадково. Тому що дітям, які навчаються в даному інтернаті, для них підходять такі найпростіші, враховуючи їх фізичні обмеження, так як більша частина тут сидіти з інвалідністю, тому були обрані от ці два напрями. Наступний такий майстер-клас буде присвячений спеціальності туризм та готельно-ресторанна справа. Він відбудеться у червні. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіду о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.